Сьогодні визначна подія. Саме 7 травня 1919 року, тобто 100 років назад, народився відомий поет-перекладач Борис Абрамович Слуцький. Зараз виникла потреба в тому, щоб ми мали ще один, який є тонший по діаметру. Тобто, щоб можна робити операції вже маленьким дітям. Я рахую, що це дуже гарний приклад спортивний, такий підтримати дух і все ж таки покласти рекорд України. Це дуже цікаво. Война ж совсем не фейерверк, а просто трудная работа, когда черна от пота вверх ползет по пахоти пехота. У Слов'янську відкрили пам'ятну дошку відомому поету і перекладачу Борису Абрамовичу Слуцькому. 100 років тому, 7 травня 1919 року, він народився саме у Слов'янську, де прожив до 3 років. Коли хлопчикові було 3 роки, сім'я переїхала до Харкова. Але все життя, скільки він написав цих автобіографій, він писав, народився в місті Слов'янську, Україна. І спілка краєзнавців Донецька обласна вийшла з пропозицією встановити меморіальну дошку, відзначити ювілей письменника. Нас підтримали міська влада, відділ культури, Донбаський державний педагогічний університет, інші громадські організації. І от сьогодні отаке дійство. Борис Слуцький прожив нелегке життя, був учасником Другої світової війни, отримав важке поранення, нагороджений орденами Вітчизняної війни, Червоної зірки. Ця видатна постать – автор відомих віршів і пісень. А пісня на слова Бориса Слуцького «Лошаді в океані» або «Глорія» вона для мого покоління була часто однією з перших пісень, хто навчався грати на гітарі, саме з її майже всі починали. Вірш про війну, вірш про доброту. Він великий поет, значення якого для поезії в цілому, зокрема для повоєнної поезії, що ми маємо оцінити. Нещодавно, кілька років тому, було знайдено більшу частину архіва поета. Зробив це ентузіаст, бард, актор театру Єлени Камбурової Андрій Крамаренко. Як зазначили учасники заходу, напередодні Дня пам'яті і Дня перемоги вірші Бориса Слуцького стають вкрай доречними. Адже творчість цієї видатної літературної постаті наповнена болем війни. 70-літня бабка моя крила немцев, ругала матом, кричала немцам о том, где я. Она кричала: «Мой внук на фронте! Вы только попробуйте, только троньте! Слышите? Наша пальба слышна!» Бабка плакала и кричала, и шла. Он без повесток, он бы сам пошел. И не за страх, за совесть и за почесть. Лежит солдат, в крови лежит, в большой. А жаловаться ни на что не хочет. Борис Слуцький помер 23 лютого 1986 року у Тулі, похований у Москві. 7 травня – день століття видатного поета, згадують на теренах Росії, Ізраїлю та інших країнах. Це французький художник Марко 93. Він розмалював стіни яскравими графіті у більш ніж 35 країнах світу. Сьогодні створює мурал у Рівному поблизу Палацу дітей та молоді. Мене зараз дуже цікавить тема звірів, зокрема кошачих, леопардів. В ацтецькій культурі вони символізують сонце, світло і також захист. Я хотів таким чином ніби захистити ваше місто і країну. На реалізацію задумів у митця було всього 2 дні. У цьому йому допомагали рівненські волонтери, одна з яких – Аліна. Дівчина каже, не боїться замаститися у фарбу, працює заради задоволення. Тому що я дизайнер, я захоплююсь мистецтвом загалом і, типу, я кайфую, драйвую від цього. Тому що це розвиток міста і тому що графіті – це ті такі ексклюзивні штуки, які приносять і здивування, і вау-ефект місту, плюс туристів. Залучається цікавість туристів. Французький художник переконаний, цей мурал стане родзинкою Рівного та його одною з улюблених робіт. Зазвичай я працюю на великих форматах. До прикладу, 40 метрів, 5-поверхові будинки. Ця теж досить велика. Можу сказати, що в списку робіт це одна з найбільших і цікавих.
Це перший мурал, який створив Марко 93 в Україні. Згодом планує навідатися до Львова, де також залишить слід французького мистецтва. Інеса Бославська та Андрій Дейнега. Новини Рівного. На Дніпропетровщині стало гарною традицією всебічно допомагати членам родин воїнів ООС, які загинули на сході України. Цього разу більше 20 батьків із Нікополя, які втратили своїх дітей на передовій, пройшли безкоштовний медичний огляд, а також отримали консультації провідних спеціалістів в обласному центрі кардіології та кардіохірургії. За словами посадовців, починаючи з листопада минулого року, родичі загиблих бійців регіону мають змогу перевірити стан власного здоров'я та отримати консультації від лікарів медичного закладу. Члени сімей загиблих згідно з законодавством мають право на безкоштовне обстеження, але всі вони хочуть обстежитися безпосередньо в обласному центрі. І ми розуміємо, що в районах немає такого обладнання. І саме в цьому році до нас звернулися представники членів родин загиблих з Нікополя. І вони кажуть, що ми були у вас на обстеженні рік тому і нам дуже сподобалося. І чи буде така програма продовжуватися, ми поспілкувалися з кардіоцентром і вони погодилися. За словами лікарів, те, що трапилося в житті батьків загиблих атовців, це потрясіння, яке лягає важким тягарем на здоров'я людей похилого віку. Саме тому сьогодні медики віддають частину свого професіоналізму, аби допомогти рідним загиблих якнайшвидше оговтатися від пережитого. Ми в кардіоцентрі дуже співчуваємо цим людям і готові підтримати їхнє здоров'я. Сьогодні тут буде досліджуватися повний лабораторний блок, який включає в себе перевірку холестерину, глюкози крові та артеріальний рівень тиску. На апаратних дослідженнях ми перевіримо ритм серця, а також його роботу під час навантажень та стресу. Зі свого боку, мати загиблого бійця розповіла, що через пережиту втрату сина останнім часом має проблеми зі здоров'ям. Жінка щиросердно вдячна лікарям за підтримку, а також можливість отримати кваліфіковану медичну допомогу. Хочеться висловити захоплення та вдячність колективу Центру кардіології, який сьогодні нас прийняв. Тут організація побудована дуже грамотно, на найвищому рівні. Ми за останні 5 років ніде не зустрічали такого теплого до себе ставлення. Об'єктив, 27 канал. Лише об'єднуючись, ми в силі робити добро великого масштабу. Оксана Таратула приїхала до Тернополя з Чикаго, аби передати обладнання для лікування малюків області. Жінка – голова Союзу українок Америки, відділу номер 140. Об'єднує 26 дівчат, які працюють волонтерами, аби зібрати кошти на медичне обладнання. Дівчата дуже добрі, дуже активні. Розкажу, як ми збираємо кошти. Печемо печиво. Самі декоруємо, продаємо при церквах, на українських фестивалях, школах, а також культурних центрах в Чикаго. Ми продаємо різні сувеніри до Різдва, до Великодня, ми влаштовуємо майстер-класи, робимо багато, колядуємо, все, що в наших силах. Союз українок Америки придбав для Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні цистоуретроскоп. Прилад, яким зможуть обстежувати та лікувати малюків області від патології сечового міхура. Таких дітей на Тернопільщині є понад півсотні. Для них є вкрай необхідно це обладнання для обстеження сечового міхура і для навіть і для вирішення подальшої лікувальної тактики, і для проведення лікування. Таких діток із такою важкою патологією в нашій області є більше 50. Тобто є різні порушення функції сечового міхура в цих діток, і особливо для маленьких діток нас не було до цього часу такого обладнання. Майже 10 років лікарі дитячої обласної лікарні використовують схожий апарат. Проте цистоуретроскоп, який придбали діаспорянки, кращий, адже операції можна робити навіть немовлятам. Зараз виникла потреба в тому, щоб ми мали ще один, який є тонший по діаметру, тобто, щоб можна робити операції вже маленьким діткам. Відділ номер 140 Союзу українок Америки існує з 2017 року. За цей час дівчата з діаспори не раз допомагали українським дітям. Допомогу надають у двох напрямках: купують медичне обладнання для новонароджених дітей та допомагають у лікуванні важкохворих. Нашому відділу вдалося зібрати необхідні кошти і закупити необхідне медичне обладнання в Чортківську районну лікарню, в пологове відділення, в Зборівську районну лікарню, теж в неонатальний відділ. В Тернопільську обласну дитячу лікарню, власне, ми придбали цистоуретроскоп.
Ми передали подарунки для дітей з інвалідністю спінобіфіда та гідроцефалію. Це було 30 дітей, теж Тернопільську обласну дитячу лікарню. На досягнутому діаспорянки не збираються зупинятися і вже почали збирати гроші на кювес для новонароджених, який згодом також передадуть в Тернопільську обласну дитячу клінічну лікарню. Прийнятий Верховною Радою закон про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення конкурентних умов виробництва електроенергії з альтернативних джерел енергії наробив багато галасу серед українців. Люди почали жалітися, мовляв, держава вбиває домашні сонячні електростанції. Великий парадокс в тому, що в Україні сама дешева електроенергія у світі і самий дорогий зелений тариф у світі. Тобто це відшкодування за зелену енергію, за ту генерацію, яку роблять станції. Основна, власне, мета і дуже велика користь від того, що його підтримали, це аукціони. Тому що будуються великі станції не бідними людьми, а умовно кажучи, олігархами, які хочуть продавати цю електричну енергію по роздрібних цінах, але в оптових обсягах. І ще отримувати від держави компенсацію. Тож новий закон сколихнув інтернет та власників приватних сонячних електростанцій. Насамперед, для домогосподарств не тільки заборонили будівництво таких станцій на землі. Точніше, будувати їх вони право мають, та відшкодування по зеленому тарифу не отримуватимуть. Попередній закон про зелений тариф каже нам, сама норма, що зелений тариф – це компенсація власних потреб за електричну енергію. Тобто людина в себе встановлює і компенсує те, що споживає. 95%, 90%, настільки по наших даних, люди генерують, а не споживають. Сонячні панелі для їх власників перетворились у спосіб заробляння грошей, а не їх економії. Така ж ситуація була і в інших європейських країнах, Іспанії, наприклад, де держава також компенсувала власникам сонячних електростанцій гроші. Та з кожним роком таких станцій ставало все більше, а грошей в бюджеті на ці потреби – менше. В результаті їх взагалі перестали виплачувати, розповідає Віктор Гищук. Тож наразі новий закон призваний урегулювати ці відносини. Без якихось надлишкових документів біганини можна будувати станції на існуючих дахах, беручи їх в оренду, а до 150 кВт. Тобто раніше такого не було. Все, більше 30 кВт – це юридична особа, і ти йдеш по там 7 колада – Обленерго, Київ, ДП «Енергоринок» і тому подібне. А зараз це зняли, про це ніхто не каже. Тобто плюс той, що воно може бути розділене то, що для бізнесу, то, що для власного користання. Законопроект передбачає запуск зелених аукціонів з 1 липня 2019 до 31 грудня 2029 року. Аукціони будуть обов'язковими для вітроелектростанцій потужністю від 5 МВт і для сонячних потужністю від 1 МВт. Об'єкти з меншою потужністю отримуватимуть зелений тариф, який знижується для сонця на 25%, для вітропарків на 15%. Уряд щорічно до 1 грудня має встановлювати річні квоти відновлювальних джерел енергії підтримки на наступні 5 років. Аукціони з розподілу річних квот підтримки проводяться двічі на рік – не пізніше 1 квітня і 1 жовтня відповідно року. Зараз рано ще говорити, він в другому читанні підтриманий Верховною Радою, проголосований, але є альтернативний законопроект Вікторії Войціцької, який буде 14 травня його розглядати. Зараз юридичний департамент Верховної Ради вивчає сам текст. І, знову ж таки, дуже багато зараз ажіотажу, шуміхи. Чому? Тому що, заборонили, не можна. Я би всім рекомендував зберігати спокій, читати сам текст закону. Бо ж, каже Віктор Гищук, закон зворотньої дії немає. Ті люди, що вже побудували сонячні електростанції на землі, до 2030 року суттєвих змін не відчують. А ті люди, що тільки планують побудувати їх, мають дотримуватись чинного законодавства. І зміни в законодавстві не є настільки страшними, як всі їх вважають, каже Віктор Гищук. Та й новий закон поки не набрав чинності. Анастасія Кукуячук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернігівська новинка «Велорікші» – це невеликий транспортний засіб, який має вигляд трьохколісного велосипеду з одними-двома місцями для пасажирів. Прогулянка з екскурсією по валу на ньому займає всього 15-20 хвилин. Поки що гідом виступають люди, але вже за 2 тижні, каже Катерина Литвин, у «Велорікшах» будуть реалізовані аудіоекскурсії як державною, так і англійською мовами. Ініціатори цього проєкту, випускники нашого технологічного університету, прийшли з тим, що хочеться додати місту нову атракцію. Враховуючи те, що туристичний сезон ми вже планували, 2019, звісно, ми дослухалися і взагалі ми любимо тих, хто дає свої ідеї, обов'язково підтримуємо. Але єдиний нюанс, який ми внесли від себе, що
а давайте хай ще будуть поїздки по давній частині міста і, очевидно, з екскурсіями. Почали говорити про проект ще у грудні минулого року. Співрозробник проекту Євгеній Ямпольський розповів, що коли вчився в університеті, їздив на практику у інші міста та країни, де й піддивився подібну ідею. Каже, чим Чернігів гірший за інших. Буде два маршрути. Перший маршрут – це Горсад, Последній фонтан і Золотий берег. Второй маршрут мы думали сделать отсюда, так же само со стрелкового клуба и тоже на Золотой берег. Но так как нам Министерство туризма и культуры подсказало, говорит, давайте сделаем по валу прогулки, мы согласились. Насправді наше місто має тисячолітню історію. Представляєш? Представляю. Да, дивись. І оця частина міста, де ми зараз з тобою знаходимося, це давня частина міста Чернігова, і вона називається Дитинець. Багато туристів вже чули про новинку Чернігова. Наприклад, в Києві подібного немає, запевняє Олександр. Ждали всю неділю. У нас то дощ мішав, то ще щось мішало. Потім нам сказали, що він буде тільки там якогось 6-го або 7-го числа буде починатися. Ну, отак от. А сьогодні ми вже уїжджали домой, на Київ їхали і заїхали сфотографуватися з тюльпанчиками, а тут їдемо, смотримо, а тут велорикші. І з пушками. І з пушками, да. А тут велорикші. Все, і тепер ми... А хто більше хотів, ви чи дівчата? Дівчата, звісно. Коштуватиме подібна екскурсія до 50 гривень, в залежності від кількості людей, кажуть організатори. Їздити вони будуть щосуботи та неділі, вже з наступного тижня, за умовами хорошої погоди. На цей сезон велорикш буде лише двоє, але власники запевняють, що готові на наступний зробити ще стільки ж, але ті будуть працювати на електроенергії. Класно! Можна на велорикші можна їхати додому, да. Краще, ніж таксі? Так. Да. Ну, звісно, тому що повітря свіже. Бізнес можна свій робити вже. Да. Подякуйте. Спасибо. На двоколісниках із національною символікою в Івано-Франківську відбувся масовий велозаїзд, приурочений до Дня міста. Декілька тисяч мешканців разом з представниками іноземних делегацій долали 8-кілометровий маршрут центральними вулицями міста. Франківці до події долучалися навіть цілими сім'ями. Ми вирішили зробити таке невеличке сімейне свято. Я рахую, що це дуже гарний приклад спортивний такий, підтримати дух і все ж таки покласти рекорд України. Це дуже цікаво. Я вирішив підтримати людей, які їздять на велосипедах, бо це класно. Так має бути. Всюди в Європі, всюди в світі люди пересідають на велосипеди, бо це екологічно чистий транспорт. Це дуже цікава акція для нашого міста. Я думаю, що велосипедистів у нашому місті достатньо. Такі заходи потрібно влаштовувати. І, власне, це можливість показати наше місто в такі гарні весняні дні. Головний атрибут цьогорічного велодня – жовто-блакитні стрічки. Їх давали кожному зареєстрованому учаснику. Адже у такий спосіб організатори вирішили побити рекорд України по найбільшій кількості велосипедистів з такими національними атрибутами. І їм це вдалося. Велопробіг найбільшої кількості людей з синьо-жовтими стрічками. Зафіксовані результати – це кількість учасників – 2458 осіб. Рекорд встановлено! За словами організаторів, щороку кількість учасників велодня лише збільшується. Колись починали проводити такий захід з 60 велосипедистами. Торік їх було більше як 2000, а нині вже майже 2,5. Це говорить про те, що наші мешканці, гості нашого міста стають більш свідомими саме до велосипедного руху, до активного способу життя в першу чергу. Вони починають розуміти, що не лише автомобілем єдиним можна пересуватись містом, і це надзвичайно круто. До речі, такий велодень до Дня міста вже давно став традиційним. Його проводять вже 11-й рік поспіль. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.